Да. Оксана. Что? Все хорошо, но не хватает слез. А, да? Точно. Окей, сейчас сделаю. Люди, я плачу. Я плачу за всю нашу Україну. Моє ліве око плаче за Східну Україну, а праве за Західну. А з носа тече за Крим. Я не можу дивитись, як нашу Україну намагаються роздерибанити без нас. Я плачу. І чого ти плачеш? Що без нас? Нормально?